Невідома біла речовина, що витікає з труби неподалік житлового масиву «Перемога-1», вже другий день виливається одразу у Дніпро. Місцеві б'ють на сполох, розповідають, схожі ситуації вже траплялися. Пан Юрій мешкає неподалік і часто гуляє понад річкою, в тому числі біля стічної труби. Близько тижня тому він звернув увагу на витік невідомої речовини. Ця лімнівка зв'язана з каналізацією. Останній раз такий прорив я бачив тиждень тому. Ну, я зробив заяву про те, що потекла каналізація. У горісполком отчитався про те, що каналізація була устранена. На наступний день прийшов, подивився, і вода була чиста. Любиме місце прориву каналізації – це дорога від Южного вокзалу до школи. Друге місце – в районі Южного вокзалу, там, де спуск, площадка к Южному вокзалу. Я був в районі школи, я був в районі Южного вокзалу, я на роботу ходив тим путем, і прориву не було. У міській раді відповіли, ніби про ситуацію знають. Проблему називають системною і глобальною для всього міста. Труба – частина ливньової каналізації, однак до неї незаконно під'єдналися власники приватного сектору і зливають через неї власні стоки. Ще й нові будівництва неподалік додають проблем. Спеціалісти департаменту вивчають шляхи вирішення цієї ситуації.